153 мільйони гривень з обласного бюджету акумульовано з різних галузей і направлено на найнагальнішу на сьогодні потребу – боротьбу з коронавірусом в Закарпатті. На останній сесії обласної ради депутати заслухали звіт про використання ковідних коштів. Наразі освоєно 65 мільйонів. Депутат Мирослав Білецький просив уточнення по використанню коштів на обладнання для медичних закладів, які беруть участь у наданні допомоги і лікуванні хворих на коронавірус. На сьогодні поставлено 5 апаратів, 10 шинелів. Це новий результат медичної допомоги. 5 апаратів – це інфекційна лікарня, зокрема наука, фізіотерапія. Найбільш дискусійним на засіданні було питання розподілу коштів на апарати ШВЛ. Далі пряма мова. 2 мільйона для ШВЛ. Це екстра, тобто це такий Мерседес, так? І, допустим, Тойота Камри. Тобто, на Тойоті Камри можна завозити, правда? Можна на 600-му Мерседесі завозити. Закарпатська мова вирішила, що на лежа Мерседес 6. Зараз ми отримали 10 ШВЛів, нових, так? І ми за ці 10 заплатили 7 мільйонів плюс-мінус штрафні станції, вийшло 6 мільйонів 600 тисяч. Це за 10. А за 6 нам треба заплатити 12 мільйонів. І теж лише підуть в обласні лікарні. ШВЛ індивідуальний, тобто високого класу, який підставився і визнана пацієнта. Якщо того не є, ми вбиваємо тих 60 чи 70 агреон, які ще залишилися і які ще дивують. Це перше. По-друге, обласна інфекційна лікарня. В них реанімаційне відділення. В них немає апарату вищого високого класу. Не було потреби. В них немає анестезіолога, який на апараті середнього класу може провести. Це такі якісні ШВЛ. Це є абсолютно правильний розподіл, шановні колеги. І ми це іноді, зекономивши гроші, ми втратимо і ресурс, і так будуть життя. Сьогодні можуть зберегти життя тільки Мерседеси, навіть ШВЛ. Тільки Мерседеси. Такі ускладнення ми сьогодні маємо. Тому ті ШВЛ вищого ступеня, вищої категорії, які є, вони і працюють. Інші, на жаль, не працюють. Підняли депутати питання функціонування медичних закладів другої та третьої рівні хвилі в районах Закарпаття, які вже повним ходом задіяні для обслуговування ковідних хворих. Положення постанови 331 Кабміна, який дозволив нам включати лікарні другої хвилі тільки при завантаженні палат інтенсивної терапії на 75%. Коли ми зайшли на ту таку жахливу цифру для нашого регіону, тільки після цього ми дали дозвіл рішенням регіональної комісії ТЕБ-ТНС, що ми заповнюємо другу і третю хвилю. Лікарні другої хвилі брали інфікованих і в тому числі, шановний Михайло Михайлович каже, не відправляли їх з низькою сатурацією до першої хвилі, не законтрактувавши пакет з НСЗУ. Олексій Петров запевнив, працюють на випередження. Вже готуються до найгіршого сценарію. Другої хвилі росту захворюваності на коронавірус в Закарпатті, каже, резерву коштів вистачить для забезпечення необхідним усіх ліжкомість медзакладів Закарпаття.